Працівники ДСНС Тернопільщини вдосконалюють свої навики. Цього разу вони проводили навчання з гасіння умовної пожежі в ПК «Березіль». Персонал закладу із задоволенням долучився до такої умовної операції. Працівники Палацу культури викликали рятувальників, самі розпочали евакуацію та вжили заходів щодо гасіння умовної пожежі первинними засобами пожежогасіння. По прибуттю бійці ДСНС організували розвідку, евакуювали з осередку пожежі умовно потерпілих, надали їм домедичну допомогу, розрахували сили і засоби, передбачені для ліквідації таких надзвичайних подій. Сьогодні було проведено тактику спеціальне навчання на досить складному об'єкті, такий як Палац культури імені Леся Курбаса. Слід відзначити, що основною метою таких занять, навчань, це злагодження дії підрозділів нашого тернопільського гарнізону, які повинні чітко знати свої завдання для того, щоб не допустити розповсюдження пожежі, для того, щоб забезпечити рятування людей і зберегти максимальну матеріальну цінність. Для координування під час гасіння умовної пожежі розгорнули оперативний штаб. У навчаннях взяли участь 6 одиниць основної та 2 одиниці спеціальної пожежної техніки, а також 38 чоловік особового складу. Всі вони отримали добру оцінку. Особовий склад на даному об'єкті відпрацювали на добру оцінку, відпрацювалися практичні дії, значилися позитивні навики нашого особового складу Тернопільського гарнізону. Хотілося б відмітити, що в нас була налагоджена тісна взаємодія з представниками даного об'єкту, які попередньо при підготовці навчань надали можливість його детально вивчити, а також забезпечити належне проведення тактико-спеціальних навчань.